На Донбасі виявили новітні російські системи радіоелектронної боротьби. Україна закликає світ посилити тиск на Росію для звільнення Сенцова та Балуха. А США застерігають Асада від хімічної атаки на Ідліб. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. На сході загинув наш військовий, ще один поранений. По позиціях армійців бойовики відкривали вогонь 24 рази. Обстрілювали Кримське, Водяне з потужних мінометів. По інших населених пунктах били з гранатометів. Кілька разів застосовували БМП. Наші оборонці змушені були відкривати вогонь у відповідь. За даними розвідки, протягом доби двоє окупантів знищені, четверо поранені. Репортаж із передової на західних околицях Донецька далі. Ворог провокує, як може. Біля укріпрайону шахти Бутівка поплічники Кремля демонстративно вдаються до нецензурної лайки. Слышно, як вони нам кричать, і нецензурні слова, і кропи такі-сякі пересяки, але на провокацію не ведемося поки. Що не можна у нас в перемір'ї. На позиціях поблизу окупованого Донецька у районі Красногорівки та Мар'їнки бійці стежать за підступними маневрами противника. Діли провокації, це запалює дим. У себе, це щоб на нас, ну, моя точка зрення, це щоб ми думали, що у них много техніки. Що, ну, якби ми будемо думати, що там техніка прогрівається, якби навести на наш жах. За розвідданими, цього тижня очікується посилення провокацій російських окупантів на Донецькому та Луганському напрямках. Центр із контролю та координації питань припинення вогню повідомляє, там розгорнуто до 500 одиниць бронетехніки. Буде все видно, будемо посилити дежурство, бдительність, якби будемо спостерігати. Ну, у нас зараз в даний момент перемир'я, тобто, буде все видно. Для Івана з Києва це шкільне перемир'я – особливий час. Його син вже у 8 класі, а батько 4 роки, як б'ється з окупантами, відвоюючи дітям мирне майбутнє. Вже 4 роки не ввожу його, якби так виходить, що не попадаю я на 1 сентября. Смотрю там по новостям, да, родители ведут своего ребенка. Ну, то есть я бы хотел бы повести своего, ну, видите, так получилось, что он на войне. Минулого тижня у період шкільного перемир'я двоє наших бійців загинуло, дев'ятеро дістали поранення. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. На Луганщині, підірвавшись на розтяжці, загинув місцевий житель. Поліція знайшла тіло чоловіка поблизу залізничної станції Кондрашовська-Нова. За словами дружини загиблого, зранку він пішов прогулятися і не повернувся. Правоохоронці кажуть, ділянка, де виявили тіло чоловіка, небезпечна, оскільки розташована за кількасот метрів від позиції бойовиків. На Донбасі виявили новітні системи радіоелектронної боротьби, які надійшли на озброєння російської армії вже цього року. Про це йдеться у дослідженні компанії DFR Lab, яке опублікував сайт Bellingcat. Йдеться про комплекси «Красуха-2», «Беліна» і «Репелент-1», які зафіксувала місія ОБСЄ на окупованих територіях Донбасу. Ці системи здатні виводити з ладу безпілотники, як розвідувальні українські, так і наглядові дрони ОБСЄ. Використовуючи такі системи, йдеться у статті «Кремль» намагається приховати участь російських військових у війні на сході України. Олег Сенцов, який голодує в російській колонії вже 120 днів, склав заповіт. Написав, що робити з його творчим доробком в разі смерті. Про це повідомила сестра ув'язненого Наталя Каплан. Олег Сенцов пише, що в нього почалася гіпоксія, нестача кисню в органах, насамперед серці та мозку. Він вже не вірить, що вийде на волю, але здаватися не збирається. Заклики звільнити українського режисера та інших українських політв'язнів пролунали на відкритті щорічної конференції ОБСЄ. Глава американської делегації посол Майкл Козак нагадав, у російських тюрмах і колоніях зараз близько 60 українських бранців. Дипломат наголосив, що війна в Україні, яку розпалили, системно підживлює Росія, є найгіршою кризою безпеки в Європі з 90-х років. Також посол підтвердив, що санкції проти Росії залишатимуться чинними, доки Росія не піде з Донбасу і Криму. Значно погіршилося і здоров'я іншого українського політв'язня Володимира Балуха, який голодує від 14 березня. Про це повідомила адвокат ув'язненого Ольга Дінзе. Каже, її підзахисний страждає від сильного головного болю, у
нього запаморочення, болять спина і печінка. Нагадаю, 5 липня російський суд засудив Балуха до 5 років колонії загального режиму і штрафу 10 тисяч рублів. Апеляцію, яку подали адвокати, відхилили. МЗС України вчергове закликало міжнародних партнерів посилити тиск на Росію задля звільнення Сенцова і Балуха. Банду грабіжників упіймали на Львівщині. 4 чоловіки вдиралися в помешкання і виносили гроші, коштовності та інші цінності. Нагребували навіть спиртними напоями. За один день їм вдавалося скоїти кілька розбійних нападів. У селі Малехи вони увірвалися до будинку, погрожуючи пістолетом, зв'язали власника і винесли речей на 170 тисяч гривень. За кілька годин злодії вже були у місті Судова Вишня, де побили і пограбували жінку. Правоохоронці бандитів затримали. Усі вони раніше судимі за грабежі і розбійні напади. Водія БМВ, який влетів у зупинку громадського транспорту в Одесі, взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Під його колесами у ніч проти неділі загинуло 2 людей, 5 травмовані. Останні новини у цій справі далі в сюжеті. Олегу Самаренкові загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. За даними слідства, в суботу ввечері 27-річний одесит їхав із перевищенням швидкості. І на червоний сигнал світлофора не зупинився. Зрештою, БМВ Самаренко спочатку зіткнувся зі Шкодою, а потім вилетів на зупинку, де на той момент були люди. 2 з них загинули, 5 постраждали. Підозрюваний свою вину визнає. Я просто не пам'ятаю, як це було. В будь-якому випадку, то, що я їхав, привело до смерті людей. Слегка, превисив. Пусто, як би було, от я їхав 80 десь туди. Прокуратура просить суд відрядити Самаренко до СІЗО на 2 місяці без права внесення застави. Це ризики, які є визначені законодавством. Це потенційна можливість впливу на свідків і потенційна можливість ухилення від слідства. Суд це прохання задовольнив. В інтернеті багато відео, де Самаренко активно бере участь у незаконних вуличних перегонах. Але підозрюваний запевняє, давно покинув стрітрейсинг і їздить обережно. Я уже года 2 не увлекаюсь, а видео последнее, именно вот, которое я загружал на YouTube, может быть просто, ну, кто-то его перекачал, там другая дата. Тим часом один із потерпілих у ДТП досі в реанімації. Нарешті його особу встановили. Це 37-річний житель Житомирщини. Він у тяжкому стані, але є позитивна динаміка. У чоловіка безліч травм і частково ампутоване праве передпліччя. Удалось стабілізувати показатели артеріального давлення. Улучшились інші життєво важливі параметри. Стали відомі й деталі про 2 загиблих. 55-річна Алла Брядко проживала неподалік від місця трагедії. Була продавцем-консультантом в аптеці. Саме тут через дорогу мешкав і 52-річний Сергій Камінський. Він 30 років працював у міській поліклініці, відвідував тяжких пацієнтів удома, проводив реабілітаційні процедури, масажі та гімнастику. Каждый из нас, кто живет в этом городе, кто имеет уши и глаза, слышит вот эти вот безумные гонки. И у меня всегда возникает вопрос. Вот скажите, почему, если мы их слышим, почему их не слышит полиция? Що ж до експертизи на вміст алкоголю або наркотичних речовин у крові водія Олега Самаренка, то її результати будуть відомі наступного тижня. Сам винуватець ДТП стверджує, був тверезий. Магда Кривяс, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини, телеканал Інтер. У Дніпрі напередодні сталася масштабна пожежа. Близько 4-ї ранку зайнялося підприємство, де зберігалися дерев'яні піддони. Спершу загорілася деревина, потім полум'я перекинулося на будівлю. Із вогнем боролися 24 рятувальника за допомогою 6 одиниць техніки. За 2 години пожежу ліквідували. Усе, що було на території складу, згоріло вщент. Що спричинило займання, з'ясовують правоохоронці. Побив стільцем і штрикнув ножицями. У Києві учень напав на вчительку. Сталося це просто посеред уроку у школі номер 94. Восьмикласника обурили негативні результати його самостійної роботи. Тож підліток вдарив вчительку стільцем по голові, а потім кілька разів ножицями. У жінки численні травми голови і різані рани. Вона у важкому стані. Зараз обоє під наглядом лікарів. Відомо, що хлопець вчиться у цій школі лише з вересня. Нещодавно переїхав до Києва з Івано-Франківщини. Установлен діагноз сочетаної травми, закрита черепно-мозгова травма, сотрясення головного мозку, ушиблені рани голови і колоті різані рани грудної клітки. На момент госпіталізації, доставки, в нього було проникаюче ранення, яке представляло загрозу для її життя. По цьому поводу вона була у нас прооперована. Зараз знаходиться на ліченні.
У Дніпрі конфлікт довкола свиноферми. Її на своєму обійстві влаштував місцевий підприємець. Чоловік розводить свиней, а нечистоти зливає у лісосмугу поруч з житловими будинками. Сусіди задихаються від нестерпного смороду і вже засипали скаргами усі можливі інстанції. Нестерпний вереск Ірина чує щодня. Її сусід – фермер. Розводить свиней і корів. Уже півроку жінка не може дихати ні на вулиці, ні в будинку. Воздух насичений якоюсь гадістю, яким-то ванізмом. Вони чим-то обробляють. Дихати абсолютно нічим. За двометровим парканом кілька ангарів з худобою. За словами Ірини, це господарство незаконне. В кінці огорода незаконно вистроєн самозахватом ще один ангар, в якому знаходяться свині. Цільове назначення наших участків – постройка жилого поміщення і обслуговування придомової території, але не розведення фермерського господарства. Нечистоти фермер скидає у лісосмугу. Від ангарів прокопали кілька траншей, якими відходи стікають у велику яму, а звідти – в ліс. Дихати нічим, ви самі слышите. Давно, з апреля місяця. Перед приїздом журналістів яму і канали закопують робочі. Фермер гостям, м'яко кажучи, не радий. Усі скарги сусідів називає надуманими. І запевняє, у лісосмугу стікають не відходи, а вода. Я не вважаю, що я нарушаю. На даний момент 32 голови було. 12 великих, маленькі не вважають. Режу собі, для себе я держу, ну і торгую я цим же м'ясом. У мене є на це право, що я можу вирощувати, можу різати, можу торгувати. Місцеві жителі вже засипали скаргами різні інстанції. Нарешті посадовці таки приїхали з перевіркою. Але фермер їх навіть на поріг не пустив. 15 свиней і більше знаходяться на розстоянні 25 метрів від жилья. Ми навіть не змогли зайти в хозяйну і побачити цю ферму, де знаходяться в настоящий момент свині і корови. Ветеринарам, екологам та поліцейським довелося пробиратися обхідними шляхами. Я бачу відходи продуктів життєдіяльності животних, говорю, ну, поміряти їх. Тобто, я бачу, що це ведеться діяльність, яка не відповідає, да, закону. Інспектори поїхали ні з чим, а місцеві жителі збираються писати чергову скаргу вже до прокуратури. Юлія Касян, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Новини, телеканал «Інтер». У Дніпрі на хабарі спіймали депутатку облради. Від місцевого жителя вона вимагала 12 тисяч доларів. За це обіцяла допомогти йому з виділенням землі. Першу частину грошей чиновниця отримала ще навесні. А тепер під час передавання другої частини 6 тисяч доларів її і затримали. Зараз військова прокуратура готує клопотання до суду про обрання депутатці запобіжного заходу. Наш наступний матеріал – з прикарпатського Калуша. Туди з перевіркою навідалася наша знімальна група. Кілька тижнів тому ми вже розповідали про ситуацію у місті. Будинки там будь-якої миті можуть піти під землю, адже під ними покинуті соляні шахти. Тоді міська влада пообіцяла обмежити рух вантажівок, які провокують вібрацію і так нестійкого ґрунту. Чи виконали чиновники свої обіцянки – дивіться далі. Трескається і вся хата, що туди сунеться. Ми тут ремонт робили, може, років 3. Все вже знову потріскане. Ну, оце можемо, бачите, це. Володимира Миколаївна показує свій будинок. Каже, не встигає робити ремонти, тріщини всюди. Будівля стрімко просідає і вже почала хилитися, а в підвалі з'явилася вода. Відколи побудована дорога, почала підходити сюди вода. До того тої води тут не було. І отак у мене ціле літо стоять двері відкриті, там віконечко, щоб якийсь був трошки протяг і щоб воно підсушувалось. Усі ці проблеми через вібрації вантажного транспорту. Фури тут зачастили, коли через Калуш проклали нову дорогу і відремонтували міст. Як наслідок, руйнуються не тільки будинки, під землю йдуть сади та городи. Почало просідати, і я тепер дивлюся на то, десь отак воно по пояс, може, на метр, воно сіло нижче. Ця частина Калуша зведена на територію покинутих соляних шахт. Глибина деяких сягає 50 метрів, розповідають місцеві. Вони не раз зверталися до міської влади, щоб заборонили проїзд вантажівок. Два тижні тому мер пообіцяв ужити заходів, але фури і досі їздять вулицею. Ви не бачили цього знаку, чи просто їхали принесли? Бачу, ну що я можу робити? Де б я розвернувся з життю? Такої маленької машини. То їхати не можна, тому що пустоти. А це не тільки
біда для жителів, для самого водія. Ніхто не дасть гарантії, яка камера не витримає. Усе, що обіцяв, виконав, каже міський голова. Заборонені знаки встановлені по всій дорозі, та водії їх ігнорують. І всі просперечі, що ми говорили в попередній раз, знаки поставили. Зранку поліція чергує, просто вечором ще, скажімо, на жаль, наші водії такі, що вони нехтують просто знаками, просто їдуть. Я думаю, що є начальник поліції, і він зверне увагу, щоб вечором так само вони контролювали. Одними дорожніми знаками проблему не вирішити, запевняють люди, навіть якщо їх тут встановити з десяток. І просять облаштувати на мосту обмежувач. Просить владу, би поставили обмежувачі висоти для високотонажного транспорту, для фур, аби вона не могла проїхати. Самостійно це вирішити, запевняє мер, він не може, адже ціна питання майже 200 тисяч гривень. Але обіцяє винести його на розгляд сесії міської ради. Жан Дучак, Зіновій Аптанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Сьогодні 17-та річниця наймасштабнішого теракту в історії людства. 11 вересня 2001 року терористи-смертники Аль-Каїди на захоплених літаках атакували вежі-близнюки Всесвітнього торговельного центру Нью-Йорку і будівлю Пентагону у Вашингтоні. Тоді загинуло майже 3 тисячі людей. У відповідь на атаки адміністрація Буша санкціонувала вторгнення військових сил США до Афганістану, де, як припускали, прибував організатор терактів Усама бен Ладен. А пізніше до Іраку, щоб покарати Саддама Хусейна, якого підозрювали у підтримці Бен Ладена. Останнього ліквідував 2011 року у Пакистані загін американського спецназу. У США сьогодні проходять офіційні пам'ятні заходи. Сполучені Штати, Великобританія і Франція домовилися завдати значно сильнішого удару по силах Асада, якщо той втретє застосує хімічну зброю. Про це заявив радник президента США Джон Болтон після консультації з англійцями та французами. Раніше у Держдепі зазначали, у відомстві є докази того, що режим Асада за підтримки росіян готується застосувати хімічну зброю, аби взяти під контроль провінцію Ідліб – останній великий оплот повстанців. У Білому домі запровадили суворіші правила користування мобільними телефонами. За інформацією CNN, що посилається на високопосадовця в адміністрації Трампа, це для того, щоб запобігти витоку конфіденційної інформації. Відтепер працівникам заборонено приносити мобільні телефони, як особисті, так і службові, до західного крила Білого дому. Саме там розміщені овальний кабінет, офіс уряду і так звана ситуаційна кімната для обговорень. Підозрюють, що нововведення пов'язані з друком сенсаційної книжки журналіста-розслідувача Боба Вудворда «Страх Трампу у Білому домі», де детально описані залаштунки президентської адміністрації. А також публікацію «Нью-Йорк Таймс» анонімного матеріалу, що вийшов минулого тижня про рух спротиву у Білому домі проти політики Трампа. Урагану Флоренс, який суне на східне узбережжя США, вже присудили четверту категорію з п'яти можливих. Під ударом штати Північна і Південна Кароліни. Стихія стрімко набирає сили. Швидкість вітру збільшилася до майже 200 кілометрів на годину. Евакуювали близько мільйона жителів. Решті радять готуватися до перебоїв з електрикою і запасатися харчами. У супермаркетах люди змітають з полиць воду, батарейки та генератори. Австралійські шахтарі знайшли під землею кілька рідкісних золотих самородків. Найбільший за важки – майже 100 кіло. За словами геологів, він містить щонайменше 70 кілограмів чистого золота вартістю 3 мільйони доларів. Загальний золотий улов оцінили у майже 11 мільйонів. Цікаво, що досі цю шахту не вважали золотоносною. Раніше там видобували лише нікель. Незвичні змагання у французькому муніципалітеті Рот. Місцеві кликуни імітують шлюбний рев оленів. Для цього використовують найрізноманітніші інструменти і тренуються роками. Як впоралися, дивіться самі. Так перед змаганнями розігрівають зв'язки кликуни оленів. 10 представників незвичного ремесла з усієї Франції зібралися в муніципалітеті Рот. Їхнє завдання – якомога природніше зімітувати рев оленя у шлюбний період. Кажуть, лев – король і савани, і лісу. Але я думаю, що в наших європейських лісах король все-таки олень через його величність. Це дивовижна тварина.
Шлюбний період у цих тварин триває від серпня до кінця жовтня. За допомогою специфічного звуку самці намагаються привернути увагу самиць, а також позбутися суперників. Щоб відтворити цей характерний рев, учасники використовують усі підхожі інструменти – манки, труби і навіть мушлі. Кликуни мають володіти неабиякою майстерністю, адже на змаганнях треба скопіювати кілька інтонацій оленів. Наприклад, рев молодого оленя, який намагається посісти своє місце у зграї – домінантного самця або ж втомленої тварини. Члени журі оцінюють майстерність учасників на осліп. Вони сидять у закритих кабінках і виставляють оцінки. Кликуни тренуються перед змаганнями щодня. Більшість дивиться відео в інтернеті із ревом оленів і повторює за ними. Є досвідченіші учасники, які вже кілька десятків років стежать за тваринами в природі. Кликуни використовують свої вміння, полюючи, фотографуючи тварин чи просто спілкуючись з ними. Ця тварина мене захоплює. Мені 24, і я стежу за оленями з малку. Я спав у лісі, слухав тварин та спостерігав за ними. Вони для мене чарівні. Це все у мене в крові. Не можу навіть пояснити, чому. Я імітую рев оленя вже майже 40 років. Починав із пластикового відра, а коли долучився до змагань, навчився імітувати рев із допомогою інших засобів. Наприклад, на дерев'яних манках, які дозволяють регулювати висоту звуку. Такі змагання у французькому роді організовують уже вшосте. Крім того, вони популярні в інших країнах Європи, зокрема і в Німеччині. Віталія Кушмурук, новини, телеканал Інтер. В американському Кембриджі показали робота, який вміє розрізняти предмети. Новий винахід може самостійно ідентифікувати потрібний об'єкт і перекласти його за допомогою спеціальної механічної руки. Розробники кажуть, їхню машину можна використовувати для сортування на складах. А ще такий робот допоможе з домашнім прибиранням. На Вінниччині два брати-умільці взялися створювати містичних персонажів з підручних будматеріалів. Казкові фігури настільки сподобалися людям, що в довколишніх містечках уже з'явилися цілі подвір'я, оздоблені майстрами. Анастасія Старовой далі. Не дивлячись на те, що візуально тут об'єм більший, а тут якби менше, насправді на цей пеньок пішло більше часу, ніж на цей паркан. 4 роки тому цей чоловік і не думав, що з гордістю демонструватиме свої роботи, які зараз є ледь не в кожному сусідньому селі. А почалося все з інтернету. Там майбутній майстер-самоук побачив світлини робіт іншого відомого митця. Ледве дочекався весни. Зимою це все було. І просто для себе спробував зробити кашпо у вигляді пенька. Пішло, людям сподобалось. На Вінниччині його всі знають як Влада Вівера. Його вироби – справжня казка, адже ідеї для них черпає з народного фольклору, міфології та мультфільмів. Одна людина, з виду навіть дуже серйозно, сказала, що твої роботи – це індикатор наявності душі. Всі люблять казку. Яка б людина, якого б віку не була, вона хоче хоч на день, хоч на годину повернутися в дитинство і побачити на власні очі те, що він читав колись в казках. Казки майстра вживають з доволі звичайних матеріалів. Металевий каркас стальний з арматури, цемент, пісок. Фарбу використовуємо на водній основі фасадну. Нам колерують її під замовлення. В принципі, все обмежене лише уявою. А уява майстра безмежна, вистачає на десятки робіт. Аби працювати швидше, помічники покликав брата Олександра. Було велике здивування, тому що от з такого, сказали би, простого матеріалу, як бетон, виходить от такі стилізації під каміння, під дерево. Коли він почав з бетону робити лиця вже на оцих стилізаціях, ну, моєму здивування не було меж. Місцеві виробами майстрів не намилуються. Оце все вони зробили своїми руками за 3 місяці. 2 чудових брата. І люди, які приходять в захваті, які перший раз тут, то вони взагалі, навіть з Києва приїжджають і так далі, вони вражені. Да, що в нашому селищі міського типу. Визнання чоловіки не прагнуть. Головний ідейник робіт Влад мріє про власний куточок у будь-якому місті країни, де він зможе створити казку для тих, хто в неї справді вірить. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал Інтер. На цьому все. Дякую вам за увагу і до зустрічі о 17:40. Вдалого дня.